помогите нам. Заставляю дверь? Да, главное не только дверь. И заставит подъезд и к самому окну. Буває, машин понаставляють, і дуже важко тоді. Маленькі дітки, то некомфортно. Ні для кого не секрет, що двори хрущовок не розраховані на велику кількість машин. Тоді проєктувальники передбачали стоянку щонайбільше для 5 автівок. Та проблема із паркомісцями виникає і біля новобудов. Зазвичай території, де зводять нове сучасне житло, замало. Тому забудовники роблять хід конем. Якось біля будинку, що на вулиці Щербакова, /1. Тут на менш ніж 15 сотках побудувати і багатоповерхівку, і належну стоянку майже неможливо. Тож будівельники вирішили зробити прохід у сусідній двір. Звісно, лише для людей. Та от сусіди проти, бо впевнені, тоді їхня територія стане пристановищем для чужих авто. Біля цього будинку парковочних місць немає і всі машини будуть стояти на нашій площадці. Оскільки це ми вже бачили, коли велися будівельні роботи, будівельники з даного будівництва всі паркували машини тут. І завжди виникав конфлікт з мешканцями, тому що коли наші мешканці, ми вже живемо тут багато років, приїжджали і нема де поставити, то звичайно, що це є для нас проблема. Зустрічаються і такі об'єкти, де у проєкті будівництва стоянка не передбачена, кажуть в архбудінспекції. Якщо це вдається виявити, на проєктувальника чи підрядника працівники управління складають протокол. А далі слухають обіцянки про те, що забудовник знайде додаткову територію. У нас є такий один приклад на Гречанах, на Проскурівському підпілля, 201/1. Там будується багатоповерховий житловий будинок і на сьогодні ми спірне питання, де там будуть розміщуватися автомобілі проживаючих. Тобто замовник стверджує, що там є додаткова земельна ділянка, є біля сусіднього будинку, що буде розташовуватися на автостоянках, спеціально відведених для цього місцях. А от запитати, як таким забудовникам Хмельницького видавалися містобудівні умови, нині немає у кого. Головний архітектор міста Віктор Дунаєвський звільнився, нового ще не призначили, але у міськвиконкомі божаться. Відтепер питання паркування біля новобудов стоятиме дуже гостро. Новопризначений, дай Бог, головний архітектор буде в містобудівних зазначати обов'язково необхідну кількість паркомісць, чого до цього часу було в недостатній мірі. Ми могли мати там 180-квартирний житловий будинок і 20-30 паркомісць. А доки будують, як будують. Причому будинки ростуть на стоянках, як приклад, вулиця Львівське шосе. Тут на частині земельної ділянки вже зводять висотку. Решту території огороджують парканом. Хлопці, що огородите? Що тут? Забор. Забор для чого? Тут була парковка, магазин загородили. Ну не знаю, ми не в курсі. То ви не знаєте, що ви городите? Сказали забор зробити. Не в курсі того, що має з'явитись за огорожею і в центрі продажу квартир. Ми звертаємося до вас як до менеджера. Я маю інформацію на рахунок цього майданчику. Я маю інформацію тільки по продажу квартир. А доки одні забудовують колишні паркінги, чиновники думають, де ще знайти місця для стоянок. Є гостра необхідність в будівництві багаторівневих критих парковок. Як одне з місць розглядається вулиця Прибузька, неподалік від 3-ї ДЮСШ. Є в нас один одіозний торговий центр, який бере на себе зобов'язання збудувати двоповерхову, чи точніше облаштувати двоповерхову криту парковку на вулиці Кам'янецькій. Та от чи стане місце на всіх охочих – питання риторичне. До речі, паркувати машини аби де заборонено законом. Покарання – штраф 255 гривень. Щоправда, складати протоколи на таких порушників – метод не дуже популярний, зізнаються самі поліціянти. У нас місто не розраховано на таку кількість автомобілів, яка зараз є на даний час. Ось, і тому водії змушені порушувати правила дорожнього руху, тому мусимо і ми також реагувати на всі виклики. Попри брак паркувальних територій, виявляється, у Хмельницькому є безкоштовні стоянки, пояснює мер. Це вулиця Грушевського, це вулиця Проскурівського, це вулиця Львівського шосе. Вивчаємо можливий попит стосовно платності, скажімо, цих паркомісць. Частина з цих місць однозначно буде безкоштовною, це стосується центру міста. Частина з цих місць може бути виставлена повторно на аукціон. Що ж стосується платних, то їхніми послугами водії користуються неохоче, бо дорого. Вам в дворі автомобілі не заважають? Заважають. У мене машина стоїть на стоянці.
Після того, як з'явилася там будова, стало більше автомобілів? Ні. Так, як ставили, як було, так і було. Тобто ті стандартно? Ті самі, так. Да. Ті самі люди, які економлять гроші. Наскільки дорого обходиться на парковці машина? 230 гривень в місяць. Автомобіль ставити в дворі вимушено чи за звичкою? Як? Вимушено, якщо розгрузити, щось загрузити, щось взяти, привезти. Парковка я, зайнята чи ні? По-різному буває. Не зайнята до кінця. Не зайнята до кінця? Ні. Десь на скільки? Максимум на скільки відсотків? Ну ще можу прийняти, ще 10 машин можу прийняти. А доки хмельничани економлять, надзвичайники бідкаються, адже така зручність може зіграти злий жарт. На звичайній, на рядовій пожежі час грає дуже велику роль, тому що якщо втрутитись в ліквідацію цієї пожежі на перших 5-10 хвилин, можна успішно її ліквідувати. Якщо на ту саму дорогу потратити саме об'їжджаючи ці автомобілі і в дворах більше 15-20 хвилин, то можна вже приїхати просто на згарище, а це не тільки збитки матеріальні, це може бути людське життя. Паркування під вікнами блокує доступ іншого спецтранспорту, а отже і допомогу. Тоді як у Європі проблему паркомість розв'язали давно за рахунок багаторівневих та підземних паркінгів. У нас до такої ініціативи лише приглядаються.